5. Запам'ятай цю цифру. 5. Запам'ятав? 5 градусів – це неміцність пива. 5 градусів – це кут, при якому зручно і безпечно користуватися пандусом. Якщо ти не SpaceX і не плануєш відправляти людей у космос, а просто будуєш магазин, ресторан, підземний перехід, то не будуй взлітну смугу. Домовились? Дай 5.